Вперше на виставці котів побувала хмельничанка Діана. Завітали ми сюди, тому що ми дуже сильно любимо котиків, особливо я. Найбільше нам сподобався великий котик, чорно-білий, найбільший тут, він такий пухнастий. Заводчик породи європейської бурми Лариса Пастух приїхала з Кам'янця-Подільського. На виставці представила 4 улюбленців. 2 хлопчика таких гарненьких, шоколадик і соболь, і їхня мама, і сестричка ще одна. Полюбила цю породу і займаюся нею вже 3 роки. Лариса Пастух каже, догляд за даною породою котів не важкий. У них почерстка, вони вважаються гіпоалергенними котами, але так само люблять митися, купатися, чесатися, але не важкі в догляді. Хмельничанин Віталій Тарасюк розповідає, кішку якої породи презентував на виставці. Це маленька дівчинка, Хільдочка називається, да, бенгальська порода. Взагалі в нас їх декілька штучок. Є котик і 3 дівчинки. Да, отакі. Вони бувають ще білого окрасу, а є такі, такого леопардового. Всього на шоу-конкурсі представлено 8 розплідників котів, розповідає президент клубу любителів котів Юлія Шнурова. Ви дізнаєтеся про бенгальську породу, про породу мейн-кун, найбільші наші гіганти. Сьогодні також ми познайомимо вас з породою сіамська та орієнтальна. Також сьогодні представлена буде короткошерстна екзотична шотландська порода. Вона сьогодні буде представлена в 2 варіаціях – Scottish Fold і Scottish Strike. Highland Fold і Highland Stride. Також буде 2 екзотичні і досить рідкісні породи – це порода абесинська і порода бурманська. Про особливості різних порід на конкурсі котів розповідає експертка міжнародного класу системи World Cat Federation Мар'яна Тарасова. Я починала також як заводчик і маю також свій розплідник тварин. І я приїхала в першу чергу підтримати цей захід, тому що все-таки ми стараємося популяризувати всі різні породи, які тільки є, і моя роль сьогодні дуже невелика. Я по мінімуму розповідаю про самих тварин і показую, як дійсно ми їх осуджуємо. Юлія Шнурова зазначає, оберуть 3 породи котів, які найбільше сподобалися хмельничанам. Нагороди чисто символічні, тому що кожного разу на виставках ми залучаємо хмельничан до голосування. І також сьогодні ми би хотіли, ми підготували місце для голосування, ми би хотіли, щоб наші глядачі обрали найкращу для себе породу, свого улюбленця. Відвідувачка конкурсу Юлія каже. Всі дуже гарні, дуже-дуже. І в нас вдома теж є кішка, ми просто їх обожнюємо. А, мені найбільше сподобався бенгальський. От ця окраска дуже-дуже подобається. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.